Усі знають історію про афериста із Тіндера. А чи знаєте ви про афериста із Тіндера в мистецтві, який перевершив серцеїда і кидав на гроші найбагатших людей світу, про що BBC зараз знімає серіал? А чи відомо вам, що при будівництві Foundation Louis Vuitton в Парижі, власником якого є найбагатша людина світу 2023 року, не дуже прозорим чином було залучено 600 мільйонів євро? Або ж як арт-дилер номер 1 став лідером шахрайських схем в сучасному мистецтві? Чи, наприклад, як директор однієї із найбільших галерей мистецтв Північної Америки став мільйонером в той час, коли звичайні працівники навіть продають автомобілі, щоб купити собі поїсти? І взагалі, чи відомо вам, що шлях до успіху Джефа Кунса всіяний корупцією? Це найгарячіший випуск на україномовному мистецькому YouTube. Буде дуже багато шаленої інформації, тому подобайка цьому відео і підписка на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше. Я допомагаю своїм глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Бажаю вам дуже приємного перегляду. Foundation Louis Vuitton в Парижі – це художній музей і культурний центр. У його стінах проходять виставки робіт найвідоміших митців світу. Зокрема, глядачі мого каналу вже мали змогу дивитися попередній влог із оглядом виставки Марка Ротка. Foundation Louis Vuitton фінансується групою компаній Louis Vuitton Maillot Hennessy, власником і CEO якої є Бернар Арно, найбагатша людина світу станом на 2023 рік. Однак, як зазначається у відкритих джерелах, під час будівництва мистецького центру здійснювалися не дуже прозорі фінансові схеми. 2017 року FIRICC, французька антикорупційна група, подала скаргу до суду в Парижі, звинувачуючи фонд Louis Vuitton у шахрайстві та ухиленні від сплати податків під час будівництва музею. Фактична вартість музею, яка спочатку передбачалася в 100 мільйонів євро, виявилася в 2017 році майже у 8 разів більшою. FIRICC стверджували, що некомерційна філія конгломерату Louis Vuitton Maillot Hennessy змогли вирахувати близько 60% вартості музею зі своїх податків і вимагати відшкодування податку на деякі інші витрати. Загалом FIRICC стверджували, що Louis Vuitton Maillot Hennessy і фонд Louis Vuitton отримали від уряду майже 603 мільйони євро на витрати на будівництво музею, що становило майже 790 мільйонів євро загалом. Проте у вересні 2019 року справу було закрито. Усі знають гучну історію про афериста із Тіндера і Ніко Філбрік – схожий герой, але в сучасному мистецтві. Його жертви – успішні, дуже заможні інвестори, з якими і Ніго будував дружні, довірливі стосунки. Приватні літаки, вишуканий алкоголь, дизайнерський люксовий одяг і аксесуари. Усе для того, щоб показати своїм інвесторам штучну картинку, що він свій. 2020 року його засудили на 7 років за шахрайство з творами мистецтва на суму у 86 мільйонів доларів. Проте в березні цього року, після дострокового звільнення і після 2 років домашнього арешту, він повністю звільнився. І сповнений сил і рішучості знову підкорювати арт-світ, навіть незважаючи на те, що у вигляді покарання йому призначили додаткові 15% податку на його щомісячний дохід. Тож такий і Ніго Філбрік. І чому BBC знімає про нього фільм? Філбрік народився в богемній родині. Дідусь по матері лінії заснував компанію, відповідальну за створення золотої статуетки «Оскар». Його мати була драматургом і художницею. Батько – художник і колишній директор музею сучасного мистецтва Олдріча в Коннектикуті. І Ніго продовжив сімейну традицію. Його мама посприяла стажуванню у відомій галереї «White Cube» в Лондоні, де і Ніго незабаром став керівником відділу продажів на вторинному ринку. На початку він проводив багато часу в студії художників, відвільно орієнтувався в світі мистецтва. 2013 року він заснував власну галерею сучасного мистецтва в Мейфейрі. Згодом, 2017
2015-го відкрив філію в Майамі. 2016 року він почав продавати акції в мистецтві, що дорівнювало понад 100% їх вартості. Він створював сотні угоди з мистецтвом, завищуючи оцінку та перепродаючи один і той самий твір кільком інвесторам без їх відома. Використовував предмети мистецтва як заставу за позиками, без інформування їх співвласників, і фальсифікував документи для завищення вартості творів мистецтва. За даними Міністерства юстиції США, в одному контракті він взагалі вказав викрадену особу як продавця. Серед відомих імен художників, чиї роботи були втягнуті в схеми Філбріка, Пабло Пікассо, Йойо Кусама, Жан-Мішель Баскія, Філбрік зловживав особистими і діловими стосунками з клієнтами. Таким чином, ділову комунікацію він переводив у дружні стосунки, щоб вибудувати лояльність і довіру з боку інвесторів. Однак, як пізніше зізнався сам Ініго Філбрік, він відчув смак грошей, смак способу життя, який вели його клієнти, але відверто розумів, що він не дотягує до них, він не такий, тож захотів більшого. І таким чином на його шахрайських схемах уже станом на 2017 рік річний обіг його підприємства становив 105 мільйонів фунтів стерлінгів. Про зворотню сторону такого шаленого, стрімкого успіху Ініго Філбріка стало відомо 2019 року. Філбрік зіткнувся із численними судовими позовами від інвесторів і втік на віддалений тихоокеанський острів Вануату, що має репутацію сонячного місця для тінистих людей. Там 2020 року його і заарештували. Йому винесли судовий вирок і зобов'язали відшкодувати 69 мільйонів фунтів стерлінгів і провести 7 років за ґратами. Разом із ним також був засуджений його бізнес-партнер Роберт Ньюленд. На суді Ініго Філбрік сказав у своє виправдання, що вважає жадібність нормальним таким людським станом і відчував би більше провини, якби він, наприклад, був в нетверезому стані за кермом або, наприклад, продавав наркотики і хтось помер. У березні цього року, після дострокового звільнення і 2 років домашнього арешту, він вийшов на волю повністю і сповнений сил підкорити арт-ринок. Він погоджується, що вчинив неправильно, але говорить, що це все було з найкращими намірами і зроблено творче. Зараз він і його давній партнер працюють над серіалом про його життя разом із BBC. Також різні кіно та телевізійні канали змагаються за права на висвітлення історії такого найбільшого прикладу шахрайства із мистецтвом в історії. А зараз ви можете поставити ваші вподобайки і прокоментувати ролик, оскільки таким чином ви дасте мені зворотній зв'язок, скажете своє рідне спасибі за мою працю, а також допоможете каналу розвиватися швидше та ефективніше. Це надзвичайно цінно. Я завжди дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку. В березні цього року арт-любителів шокувало оприлюднення фінансового скандалу в одній із найбільших галерей Північної Америки і найбільшої в Канаді художньої галереї Онтаріо в Торонто, внаслідок чого вона була повністю закрита для відвідувачів на понад місяць. Справа в тому, що річна зарплата генерального директора Стефана Йоста склала понад 400 тисяч доларів плюс 390 тисяч доларів за так звані консультації, які виплатила фундація галереї, у той час як звичайні працівники, а це понад 400 людей, вимушені жити за межею бідності і навіть продавати майно, щоб мати змогу закривати свої базові побутові питання. Заробітна плата середнього працівника склала 48 тисяч доларів на рік, а 60% отримують 35 тисяч доларів. Варто зауважити, що Торонто – це найдорожче місто Канади. Канади і посідає 12-ту сходинку в списку найбагатших міст світу. Відповідно, це критично низький рівень компенсації для нормального базового рівня життя в Торонто, особливо враховуючи стрімкий рівень інфляції. Таким чином, понад 400 працівників усіх напрямків діяльності звільнилися і закрили художню галерею Онтаріо. І 26 березня вийшли на страйк після 10 місяців безуспішних переговорів, вимагаючи кращий стабільний графік і можливості для праці на повний робочий день і за контрактом, і головне –
підвищення заробітної плати. Також вони закликали громадськість телефонувати Стефану Йосту і надсилати йому електронні листи із закликами дослухатися до працівників галереї. Напередодні страйку також стало відомо про масштабне розширення галереї, на яке було виділено 35 мільйонів доларів від Дані Райса і 25 мільйонів доларів від уряду Канади. Проєкт розширення передбачає значно збільшити простір галереї для своєї зростаючої колекції сучасного мистецтва. Галерея Дані Райс Modern and Contemporary Gallery збільшить площу музею на 40 тисяч квадратних футів із принаймні 13 галереями на 5 поверхах, що збільшить загальний простір, доступний для демонстрації мистецтва на 30%. У відкритих джерелах згадується, що остання перевірена фінансова звітність музею станом на 31 березня 2023 року показала дефіцит у 3,8 мільйони канадських доларів. 25 квітня, після місячного страйку і 16 годин переговорів, які тривали до пізньої ночі, 85% членів профспілки проголосували за ратифікацію первинної угоди. Вона передбачає підвищення заробітної плати на 11,4%, включаючи відновлення заробітної плати на 1% із 1 грудня 2021 року, перехід на неповний робочий день, розширення прав працівників на роботу на кількох посадах і створення спільного комітету, спрямованого на скорочення контрактів із третіми сторонами на умовах неповного робочого часу, плюс покращення харчування, премії за зміну та відпустку у зв'язку із важкою втратою для працівників, які працюють повний робочий день. Новий колективний договір діятиме до 30 листопада 2025 року. Ларі Гагасян – всесвітньо відомий арт-дилер, якого називають номер один. Його мережа із 14 галерей сучасного мистецтва Гагасян Gallery – найбільша в світі. Серед відомих художників із роботами, яких він працював – Жан-Мішель Баскія, Енді Уорхол, Дем'ян Герст, Френк Стелла, Річард Сера та багато інших. Але при цьому його неодноразово звинувачували в ухиленні від сплати податків, а також він є лідером за кількістю судових позовів за шахрайство в сучасному мистецтві. Найбільш яскраві приклади ми зараз з вами розглянемо. Перше обвинувачення Ларі Гагасян отримав 1969 року за підробку документів, пов'язаних із використанням чужої кредитної картки. Він отримав умовний термін. В березні 2003 року Федеральна прокуратура Нью-Йорку подала до суду на Ларі Гагасяна і трьох його партнерів, звинувативши їх в ухиленні від сплати податків, відсотків і штрафів на суму 26,5 мільйонів доларів США з продажу сучасного мистецтва в 1990 році. Вони брали участь у складній схемі, створивши підставну компанію Contemporary Art Holding Corporation. Гагасяна зобов'язали сплатити 4 мільйони доларів. 2009 року Гагасян отримав судовий позов від відомої колекціонерки, чий син без згоди власниці полотна домовився із Гагасяном про продаж картини Роя Ліхтенштейна 1964 року «Дівчина в дзеркалі». Адвокати потерпілої сторони звинувачували Гагасяна в шахрайстві, порушенні довірчих обов'язків і неправомірному збагаченню. Оприлюднили низку електронних листів, які показують, як саме була продана картина і як Ларі Гагасян заробив 1 мільйон доларів від продажу за 2 мільйони доларів, сказавши, що полотно було нібито пошкоджене, що навіть не відповідало обіцянкам Гагасяна продати роботу за 3 мільйони доларів і взяти комісію в 500 тисяч. Враховуючи те, що власниця полотна взагалі ніколи не давала сину згоду на продаж полотна, власниця полотна вимагала відшкодування в розмірі 10 мільйонів доларів. Досить гучною є справа Рональда Перельмана, коли американський мільярдер подав до суду на Ларі Гагасяна, якого вважав своїм головним радником з купівлі і продажу творів мистецтва. Перельман звинувачував Ларі Гагасяна в зловживанні своїм авторитетом, провідного світового арт-дилера і маніпулювання цінами на мистецтво, і приховуванні від нього, як клієнта, суттєва інформація, яка впливала на його рішення про покупку. Зокрема, переконував мільярдера купити скульптуру папаї Джефа Кунца за 4 мільйони доларів. У своєму позові Перельман стверджував, що Кунц та Гагасян затримали доставку скульптури на 7 місяців, а також
приховували наявність додаткової угоди між Кунцем і Гагасяном. Контракт Гагасяна з Кунцем давав Кунцу право на 70% будь-якої суми понад початкову ціну продажу в 4 мільйони доларів, якщо Гагасян перепродає роботу, і 80% перепродажу, якщо Гагасян викупив роботу до того, як вона була завершена та доставлена. Також Стівен Таненбаум, провідний колекціонер, керівник управління активами і довірена особа Музею сучасного мистецтва Нью-Йорка, подав позов до суду, звинувативши Джефа Кунца і його представника галерею Гагасяна в неналежній діловій практиці. Зокрема, вони не змогли доставити 3 монументальні скульптури, навіть після оплати за них мільйонів доларів. Також Таненбаум зазначає, що в цілому шлях до успіху Джефа Кунца всіяний корупцією, а його міжнародне визнання має приховану темну і брудну природу. Виготовлення об'ємних скульптур Джефа Кунца потребує значних коштів і тривалого часу, тому роботи продаються за роки до того, як вони будуть фактично створені. У позові Стівен Таненбаум критикує тривалі угоди, складені студією Кунца, які передбачають значні депозити та регулярні графіки платежів. За його словами, складна система сприяє продажам на сотні мільйонів, можливо, мільярди доларів, і є неетичною і ставить інвесторів у неспроможне та хитке становище. Процес ускладнюється, коли виробництво затримується, інвестор має фінансові зобов'язання, а представники митця вигадують нісенітниці для прикриття. Таненбаум купив балун Вінас у вересні 2013 року. Очікувалося, що робота буде завершена в грудні 2015-го. Пройшло 4,5 роки. Таненбаум заплатив Гагасяну 6,4 мільйони доларів за роботу, депозит і перші 3 внески. Після затримок скульптура мала бути готова в серпні 2019-го. Зрештою, колекціонер вирішив, що він не хоче чекати, коли він отримує свою першу скульптуру, навіть після виконання своїх фінансових зобов'язань, особливо після того, як він не отримав ніяких підтверджень з боку Кунца щодо діяльності над його замовленням, або ж чіткої дати, коли колекціонер забере свої роботи. У скарзі також стверджується, що студія Кунца надавала пріоритет у створенні інших творів мистецтва іншим замовникам над роботами, які були обіцяні Таненбауму. Це не перше звинувачення Кунца в недотриманні своїх зобов'язань. Однак інші випадки врегульовувалися в позасудовому порядку. Що стосується позову Перельмана, Гагасян наполягав, що заява про шахрайство була смішною, враховуючи, що Перельман також є кмітливим бізнесменом і 29-ю найбагатшою людиною в Америці, згідно Forbes, який оцінив його статок на той час у 12 мільярдів доларів. А суддя дійшла до висновку, що Перельман є досвідченим колекціонером мистецтва та інвестором, і суд не може сказати, що він був нерозумним покладатися на свого дилера. Суд відхилив позов Перельмана про шахрайство в 2 договорах купівлі-продажу, які він уклав із галереєю Гагасяна, щодо скульптури Джефа Кунца «Папай» і картини «Сеет Вомблі», завишаючи пафос, оточений хвилями, вартість якої, за словами Перельмана, штучно завищив Ларі Гагасян, купивши роботу третьою стороною, перш ніж надати її йому. Загальна вартість робіт на момент переговорів становила близько 15 мільйонів доларів. В обох ситуаціях суд визнав, що представники пана Перельмана не надали належних доказів шахрайства. Я дякую вам за перегляд. Закликаю вас віддячити моїй праці вашими вподобайками та коментарями до цього відео.